Персональна виставка члена Національної спілки художників України Віктора Чепенця проходить у Хуській міській галереї. Виставка досить вдала, колоритна, цікава, яскрава. Запрошуємо при нагоді гостей. По можливості, хто мав дивитись в наших краях, будь ласка, запрошуємо на виставку. Художник малює здебільшого з натури. У виставковій залі представлено понад 30 робіт. Всі вони яскраві та колоритні. Роботи – це в основному з нашого рідного Закарпаття, в основному Міжгірщина, Сенвірська поляна, Пилипець, Хущина є. Тільки творити. Природа є, гори є, краєвиди дуже гарні. Гріх не бути художником. Свій власний і неповторний стиль митець шукав понад 30 років. Я знайшов щось своє, я ні на кого не схожий, так, ні колоритом, ні виконання технікою. Значить, це, може, я би називав це декоративний імпресіонізм. Угу. В основному жанр пейзажа, пейзажний жанр. Чому? Тому що йдеш на природу і там ці мотиви шукаєш. Ти їх бачиш, ти їх стилізуєш. В перспективі художник планує не менш активно працювати, адже малювання приносить йому задоволення. В подальшому щось тягне мене на більш масштабні роботи, більш композиційні, якісь філософські напрямки, тому що вже, як казати, зазріває час, той час, що і художник зазріває з тим часом, що хочеться виплеснути щось ідеологічне, щоб виразити свої думки внутрішні і свої бачення на світ. Триватиме персональна виставка до 8 березня, тому кожен охоче і має можливість помилуватися та оцінити роботи закарпатського художника.